Тернополянин Тарас Борейко хворів коронавірусом в березні у важкій формі. Лікувався в третій тернопільській лікарні. Каже, у нього була уражена половина легень. Після виписки важко дихати без концентратора. Прилад для чоловіка знайшли родичі в міській організації Червоного Хреста. Не вистачає ще мені повітря. Ну, бо ще сам не можу дихати. Якщо б став, пройшов 5 метрів і все, задишка сильніша. Він потрібен мені тут. Ще якийсь час, не знаю, ще 2 тижні, 3, не знаю скільки. Ось це стаціонарне відділення 3-ї тернопільської лікарні. Зараз тут є 42 пацієнти, хворих на коронавірус. 18 з них у важкому стані. Усі пацієнти потребують кисневої підтримки. Про це розповів директор медзакладу Юрій Лазарчук. За словами Юрія Лазарчука, в цій лікарні є 75 переносних концентраторів та 81 киснева точка. 5 пацієнтів можна було б виписати з лікарні, бо вони не потребують догляду лікарів, тільки кисневої підтримки. Це орієнтовно десь приблизно 10% таких пацієнтів є. Без кисневого концентратора вони не можуть бути вдома. І ми раніше шукали, кожен пацієнт шукав собі, де можливо взяти цей концентратор, чи на прокат, чи купували собі, хоча це достатньо дороговартісне обладнання, і не кожен собі може таке дозволити. За словами начальниці обласного управління охорони здоров'я Ольги Ярмоленко, відтепер кисневі концентратори люди зможуть отримувати сімейних лікарів. Їх видаватимуть тим, хто одужав від COVID-19, але ще потребує кисневої підтримки. Заступниця директора Збаразького центру первинної медико-санітарної допомоги Любомира Гергель-Веркун каже, її заклад обслуговує 44 тисячі людей. До цього концентраторів сімейних лікарів не було. Центр отримав 19 кисневих концентраторів. Є такі ситуації, коли хворі, які виписані з стаціонару, потребують кисневої підтримки, коли сатурація кисню невисока. Є потреба іноді в лікуванні пацієнтів, які повинні бути на стаціонарному лікуванні, але поки що вони ще вдома і треба надавати допомогу. Загалом концентратори отримали 38 медзакладів, в яких працюють сімейні лікарі, каже Ольга Ярмоленко. На 1800 підписаних декларацій один концентратор. В середньому ці концентратори йдуть не на сімейного лікаря, а на амбулаторію сімейної медицини. І там вже далі матеріально відповідальна особа, на складі вона знаходиться і тільки при необхідності лікар стаціонару повідомляє, що такого хворого будуть на такий-то день, доставлять додому, екстреною медичною додому, допомогою він буде доставлений, і лікар вже амбулаторія на той момент вже додому доставляє концентратор. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.